взялися чекати. Батьки трьох дівчат, які загинули під час пожежі в таборі «Вікторія», подали до суду на Одеську облполіцію і прокуратуру. За майже 3 роки слідство так і не встановило причину займання. Як повідомляє видання «Слідство Інфо», батьки вимагають компенсувати їм моральні збитки у розмірі понад 18,5 мільйонів гривень. Нагадаємо, слідство провело 2 експертизи, які не змогли встановити причину пожежі у таборі «Вікторія». У 2019 році батько загиблої школярки Софії Мазур залучив до розслідування Незалежний інститут судових експертиз. Було встановлено, що займання сталося через увімкнений електрокип'ятильник, а швидкість поширення полум'я зумовили численні порушення, допущені під час будівництва закладу. Набуті результати могли слугувати причиною розширення кола підозрюваних у справі, серед яких могли виявитися і чиновники. Однак слідство цього не зробило. Суд виніс вирок лише виховательці Вікторії Наталії Янчик, яка за документами відповідала за пожежну безпеку. Вона отримала умовний термін. Директор табору Петр Саркісян більше 2 років провів у СІЗО. У грудні 2019 року його відпустили під домашній арешт. Колишній керівник колективу «Адель» Тетяна Єгорова, в кімнаті якої, за даними незалежної експертизи, загорівся кип'ятильник, у вересні 2019 року поїхала до Барселони і, за певними даними, досі не повернулася. У 2018 році почали судити інспектора ДСНС, який перевіряв Вікторію і проігнорував порушення правил пожежної безпеки. У січні 2020 року підозру оголосили екс-очільнику обласної ДСНС Віктору Федорчаку. За даними слідства, він неналежним чином виконував свої службові обов'язки, через що сталися трагічні пожежі в Вікторії, готелі «Токіо Стар» і коледжі на Троїцькій.